Кедыш, Ярослав Говін зробив досить скоро жечі, ну не аж так, за барза для піс, права і справедливості в Польщі. Тим же попросту злапав вітер в жагле і долончив ще до піс, тоді, коли то цілком було вже засадньоне політичний крок. І відочні, то вже було, це тільки піс, only піс is victory. Але курде зараз Ярослав Говін, чи жучевище вже злапав вітер в жагле, чи чив купіс, вже голосує, ну таке, ну хоре бздете, ну човки, стан воєнний на вулицях, через карантана, там же, о, бачите, на слонечку тен вірус може пшежить, ну, кільканаща секунд, ну там, 20 секунд, ну, до минути на тен слонечку. І жодної карантани на тій слонечку не потрібно. І жодний, курди, стан військовий на тим слонечку теж не потрібен. Човги, поцито, курди, Ярославе, пане Говін, кидись допомагав пісу, але зараз, який вітер в жагле, зараз Ярослав Говін відчув. Ну який то вітер, то хорий вітер, вітер карантани, вітер. Що ти що, ну так і цілковіті глупоти, що, курди, полякам ж на бжидло сидіть вдома. А тут є ж Ярослав Говін з там левіцем, левацтвом, з тим опозиції тотальної. Є ж впроваджує стан воєнний. Хоро. Ну, такий ідіотизм. Що пан Говін робив в піс, уже він став таким, курди, ну, непочитальним в політиці. Вже замість вітра в жаглі вам лапі якісь бздете, тій політиці. Що ж, пані Ярославе, Говін, що ж зараз українці вальчом на передньому плані з Росом, на передній лінії, гіном цей день, для чого? Та для того, щоб Росія не вторгалася в справи не тільки в меншини польські, а й не окуповала йому, не висилала бандюрів до політики, теракти не творила, акти терористичні. Для того українці вальчом, щоб поляці поділи і займовалися реальним політиком. Же то шанс для польської політики. Творить, креовувати лепшу навіть політики, яка в Унії Європейській. Бо там своє досвідчення тієї політиці. В Польщі буде своє, в Україні своє, але на засадах нормальності, християнськості, обман викренця преднє, з тим левацьком, з тим, не хочу вже жидких слов уживати, щоб не блоковали, з тим дегенеративним опозицією. Все, пан Кренчі, який вітер в жаглі, пан злапав. Ну який то вітер, курди? Вітер чого? З дегенерації вітер. Вітер воїни, вітер слабощі польські перед Росом, вітер слабощі польські перед ким? Перед німцями, перед Туском, перед аферами, від яких вкидач пан учекав. А зараз пан голосує знов разом з тими ненормальними бедронями і решта-решта, щоб в Польщі був стан воєнний, щоб не було вибору. Що ж, приклад Америки, сон, так і вже. Там такі самі вибори, яких сам поляці спроваджують Джон за партія ПІС, яка була подвійна, Дуда, потім в парламентські вибори вибран ПІС власне. Для того, щоб він щось зробив в Польщі. То по цю шрідку тієї партії є ще потики в коло, в чіскач. Не тільки для ПІС, не потики, курди, а й для поляків, яким вже набжидло то щедзення. Я, курди, то вім, то я розмавив. Стосунку там праці розмавив, так ще мові киха, курди, звольнили там з Ромету, там чам звольнили поляків. Я вже в українцях не мові, курди. А я мові вже, курди, бо я ще добре, вже піс жончик, гдиби не піс, то той, курди, хорор, стан військовий, човги на вулицях, маски, московки, де на ціле чало, як презервативи, щоб чоловіку бенже заложить. І на сонце не виходить, там же вірус забіє ще сам по собі. Так і влаштівощі того вірусу, курди. Не вім, як ви тлумачить такому пожежному чоловіку, як Говін Ярослав,
Nawet nie wyobrażam, nie mam pojęcia, bo na tyle porządny człowiek, jak gwiazda filmowa, a robi takie zwyczajne, dziecińskie brednie, to nie na serio, panie Gowin. I tutaj, siedząc w Polsce, ja chowam się, przechowuję się jak w ucieczce. Od czego? Nie od Ukrainy. Воля, когда нема працы, нема ниц, до залатвения там справ дженикарских, сидеть в дому, навод при том карантаны. Але я не мог, бо в Украине не працует транспорт, не курсуем. Почонги, автобусы, самолеты не летаем, а куда? Як мне достать чем до Харкова, с границы, люб с Пшемишля, люб с Дорохуску, як достать чем до Харкова? Пані Говін, так? Ну, власне ж, на самоході пана Говіна, так? Подвіжі, поджучені, так? До Харкова. Ну, власне ж. Для того пан хоче, курди, спроваджує, щоб і в Польщі такий стан був. Імбіцильськощі, ідіотискощі, які зробили нам в Україні. Я теж по глупству вибрав, але не було вибору між хорим злодієм Порошенка і Мінзе Зеленським. А зараз ми мами то, що мами. Польська рятує мене від того, щоб я на піхоті шед від Дорохуску до Харкова. Ну, так що, люб на човках, так, говінських. Отстану той лівацький недоопозиції. Которая не помогает полякам, не помогает полякам. А страшные часы эпидемии. У нас вальчик куда? Политичный. Вальчик за свои слупки по парте. Для кого это слупки по парте? Для своего электората. Ну, якийсь электоратичный электорат левацкий. И по парте то теж левацкий. То не польский по парте. Пане Ярославе, был поляком трохи. А теперь снова подал еще до леваков. То не гоже для пана Сельветки. О, трохи, пане, не дроги в агулі. І запрошуємо за досвідченням до Швеції. Пана Говіна, щоб він побачив там, як люди живуть так, що шагаємо засади карантани там. В культурі. Щоб не закачувати один другого в Швеції, Шведі. Але вони не спроваджаємо таких рестрикцій, як, принаймні, в Україні, люб, є ще в інших таких краях, в яких нема аж такого моцного загроження карантану. Ну, приїхали люди з тамтих країв, до Польщі вручили, чи нічого, до України, так, вони сам закажені. З ними треба щось робити. Але не аж так, щоб обсуч цілковічі господарки польського. І є ще спроваджаючи тут, курди, стан воєнний. Ну, це тут вакуляю ж, крейзі. В свої часи у пана там ПО БУК був і позостаючи Бальцерович. Але і той БУК, нестете, він ніц не зробив, щоб поляці мешкали і жили так, як шведі. І, ну, мели тиле. Але від поляків теж залежить, щоб вони були кимсь, щоб бути такими, як шведі, бо щоб було бути не під Зв'язком Радянським в свої часи, а я ж то жальше історичне. Для того ніс не зробив пан, а потім пана та партія, о ктурій зараз можна повідати, що іле вілька не карм, он цілий час в ляс до лясу падше. Так і пан Говін побив в піс і знов до того сасу до лясу, до ПО. До тотальної позиції, ктура ніс, опроч, ну, як влончиш те Фален, як влончиш те канали, те курди, там же дегенерація та не хлоп, не баба, а середній. І ж рекламуємо всюди таке гувно в Польщі. Та просто страшно, то, що вони там мовили. Цілий час окропна, тотальна, бредня опозиція. Я розружням, одружням, де сам жеча політичний, а де сам, ну, бредні, ідіотизм. Так я так повім, лажам з ренце на серце, що то цілковітий ідіотизм, то, що несом, і не тільки Стефален, зараз і один дещейший, те
ПО-овцы. Овцы. Німецькі люб російські, містете. Я про попаюсь уже, я не єстем аж такий фанатик піс. Власне вже критикує, критикував і Бенда критикував піс за його егоцентричність, за пісовський егоїзм, егоцентризм і часами містете шовінізм в стосунку до українського націоналізму. Але цілком то для свого краю он робить як на лепі, як на добре, на мага ще принаймні, коли та тотальна не пшишкаться. А Ярослав Гавін сам з такої партії, яка робила на оброт, тільки Земанш виексплодувала сам націоналізм польський. Ну, нормальний націоналізм, не той, який демонструємо зараз псевдо, некоторий націоналізм, некоторі вже політиці ультра, нібито правіться, ну там, я думаю, жеч. Не в тим зараз справа. Справа в тим же. Тим же от такими голосуваннями, збутками різними, з тотальними опозиціями, пшечив нормальнощі, децизії, там, джонду, піс, випранеку, палаку і решту. Пан робить, по-перше, щебя по шмелістку, голосує, а потім подає до демісії, звальня ще. Тобто нашкодив, як от дєчек, і він шибко лече, звальня ще, щоб хтось мамуща, хтось отчули, на нього побачили, що він якийсь такий меншенік, що його щігаємо за таке нібито то голосування з засадами якимись. Якими засадами то сам може бути таке голосування, причому нормально, що кеде курде. Без присади трива карантина в Польщі. Часами може там щось пригинаємо. Але цілком для пострадянської ментальності людей, народу, то цілком, ну, нормально. Просто нормальна децизія, яка перебіг цієї карантини. І потім, власне, вже, ну, то логічно, багато, по закінченню цієї карантини, джонт отшима, ну, польська отшима, от Унії Європейської, інфраструктуральної там фундуші, затом карантани, решта і решта. А коли вона почне пригинати польська патик, пригинати моць цієї карантани, то це вона отшима. Є ще цьош вінці, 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 за човги на вулицях? Ні, власне ж, то поців, те човги. І то, власне, бжмі вигляда, як весенний кавал. Так вигляда, як кидаш, ну, Зв'язок бойовий радянський, блоку Варшавського, поїхав до Німець до праці. І там якийсь такий мен, який його щив віле, много вінці, ніж у звичайного чоловіка, до Німець пішов і почав запердалять. І на запердалял тиле, що Німець приходить, а він понавиконивал тих прац, що Німець повідав йому, бо це ти тиле навиконивал. По-перше, я не мам тиле форси терас. По-друге, мені того аж на тиле не треба. Люб там копав, люб то, що детське якесь, що ж там робив. Просто треба робити з регламіну, з нормальності, а не так, як курди з тотальним опозицієм, ногами, ранцями пукать, фашистки, кшичать, просто тут завстизач. Ну, принаймні, завстизач польське в шотку. Ви в меншій політиці. Дженьки ж то не виладувало ще десь там Земан, щоб були які повод був для тих самих шведів оцінять. Там теж лівацтво тилі. Опроч тієї культури шведської, королівської, нормальної. Лівацтво там маса. І по це то цілий час оцінять, ошмішать польському політики. То не до чого. Бо то за тієї політики стоїмо люди, звикли люди, ту і там. And praying for God, Son, Holy Spirit. I can say just, God bless reason and God bless rational, рація, раціональність в польських, у польських політиків рівніш. Видач, пане Ярославе Говін, як сходом плони
komuś trzeba na tej ziemi będzie zapierdalać, pracować. A kto to będzie wykonywał tą pracę? Ну, ваша же. Ci Polacy, którzy poza granicami kraja, tak? Lub ci Polacy, którzy pozostali się teraz zwolnione, zwolnienia wszędzie w Polsce, na wszystkich przedsiębiorstwach, to oni pójdą na pole pracować? Nie właśnie. Oni już tam przyzwyczaili się pracować i do pola nie nadają się. To kto będzie tą zbierał ten urażaj, te plony? To kto? Kto będzie zbierał te plony? To zboże? Kto? Czołgisty? Czterech pancernych i pies? Panie Gowin. Szok. Po prostu z taką polityką Balcerowicza i po dzień dzisiejszy wszystkich tych PO, SMO i etc. I oni jeszcze przeszkadzają prowadzić po prostu normalną kwarantynę. Chcą czołgi. A kto zboże będzie zbierał? Kto będzie karmił, kurde, wasze ryje, kurde, polityczne, u koryta? Kto? Jak oni będą, Polacy, w domu siedzieli? Bo nie można będzie tak wychodzić, bo tam czołgi będą stały, kurde. Stan wojenny, ju. O, takie to sprawy. Jak politycy mówią, ugrupowanie pana Gowina Jarosława. Jakieś już ugrupowanie w środku ugrupowania PiS, w środku partii PiS. Do ugrupowywali się, że niosą takie brednie.